колони нам по горам і по вершинам, по букам і по мудринам, по неймовірним шляхами тільки там співає моя душа, я би віддав за неї своє життя стежками воїнів, місцями сили, якими наші предки ходили. Мене звати Роман, and I have a dream. Я мрію побачити Памір. Поки що не той, що в Центральній Азії, а той, що на Буковині, який колись був секретною радіолокаційною станцією. Ну подивіться, як тут гарно. Але я легких шляхів не шукаю, тому вирушаю навколо Буковинську подорож до своєї мрії разом з Сашком, який цю затію знімає для нащадків. Ми шукаємо і показуємо бюджетні шляхи для подорожей нашим краєм. На один день маємо 500 гривень. На проживання, їжу, дорогу та розваги. Побажайте нам удачі, а ми вам щось цікавого привеземо. Що саме, дивіться в кінці відео. Після хорошого сну в гірській долині ми вирішили поснідати і прямуємо вгору перевал Німчич. До Німчича можна доїхати через Веженку, де ми ночували. Проте в такому випадку краще замовляти таксі або їхати власним транспортом, адже автобусне сполучення в цьому напрямку не таке активне, як Путильську сторону. З Веженки лісом вгору йде дорога, яка з одного боку притиснута до скелі, а з іншого відкриває для автомандрівників страхітливий вид на прірву з порослим буком схилами. Зараз ми на перевалі Німчич, його колись називали Турецькою Вершиджю, його висота 580 метрів. Це межа між Путильським і Вижницькими районами. І звідси є пішохідні дороги до Прочатого каміння і печер Довбуша. Декілька цікавих фактів про перевал Німчич. У 905 році тут бував Іван Франко, де надихався природою Карпат і писав свої твори. 28 червня 1855 року тут обідав, знаєте хто? Франц Йосиф І, цісар Австро-Угорської імперії. Ну а в 1739 році під час російсько-турецької війни через перевал проходили турки. Здається, їм було дуже важко. До Прочатого каміння дорога недалека, максимум 2 години, та місцями трапляються складні підйоми. Для любителів мандрувати горами тут є печера Довбуша. Загалом в Україні існує кілька печер, названих на честь легендарного народного месника. Їх можна побачити на Буковині, Івано-Франківщині та Львівщині. Але ми повинні добратися до нашої ночівлі вчасно, тому прямуємо одразу до Смугарських водоспадів. Дорога до водоспадів починається перед в'їздом до села Ростоки. Перший водоспад буквально 200 метрів від траси. Зустріне нас і проведе на обід місцевий парубок Юрій. З Ростоками у першу чергу асоціюється письменниця Марія Матіос, яка народилася саме тут, і її земляк Василь Данилюк, про якого ми ще згадаємо далі. Ми вже на Путильщині, і зараз ми коло Смугарських водоспадів, і нам про це розкаже пан Юрій. Тут, власне, про що може йти мова? Оце і є наш головний, не так головний, як наймальовничіший із водоспадів, називається він Ворота. Ну, Ворота, зрозуміло, бо по формі своїй. Так, як ворота. Ворота, як ворота. Ми були на водоспаді Ворота. Є середній гук, є нижній гук і є верхній гук. Як наш співак співає Василь Данилюк, заслужений артист України, який вже згадував. Приїжджайте до нас восени. Коли води, як вина в потоках, і навіки оселяться в сни. Незбагнені й горді Ростоки. Юра, щось тут дуже малесенький водоспад. Ну, дрібний то дрібний, але я вам скажу, що шкоди може наробити неймовірний. Але цей середній гук, водоспад, чи його в народі нашому прозивають дівочі сльози. Ну, дівочі, от дивіться, по щоках, знаєте, ніби сльозинки капають. Але ще цікавіша інформація полягає в тому, що могли б не мати дітей, і завжди у Бога, знаєте, на колінах випрошували, просили. І от за легендою кажуть, що якщо в цьому дрібному потічку, як ви кажете, скупатися, то Бог поможе, дасть сили. Рома, ти що, скупаєшся, ні. Тебе ще ні, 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 дякую, дякую, Саша, дякую. Будьте першим, вам дадуть мільйон доларів за те, що ви дитину урадите. Перший чоловік. Ми вже з вами підійшли до нашого найголовнішого, найкрасивішого водоспада, Смурських водоспадів, Великий Гук.
Ну, тут пояснювати навіть і не треба, чого він великий. Саме слово гук. Гук кажуть, не кажуть, що гук у свині. Оце, знаєте, таке рило. Ми називаємо то гук. Це теж, знаєте, таке видовжений гукка. Ну що ж, після прогулянки горами ми все ж таки спробуємо справжню гуцульську гуслянку. Якщо ви не знаєте, що це, ходімо дізнаємось. Ми будемо готувати гуслянку, справжню гуслянку. Розповідайте, як, що починати? Гуслянка готується з молока. Так. Процес приготування зовсім простий, нескладний. І кожна жінка може, його господиня може собі його зробити її. Як воно робиться? Молоко треба зварити і охолодити, так, аби воно було тепленьке. Так. Тоді ми беремо посуду, яку маєте, люба посуда. Чим від маленької, найменшої до найбільшої, скільки там дільшиться. Так. Маємо ми готову вже гуслянку, так? Це закваска, це, так? Закваска. А що вона готується? Так само все зберігається попереднє і збирається. Якщо таки нема абсолютно, аби була кисла сметана. Кисла, густа сметана. Густа сметана. Все, так само. Що ми робимо? Беремо ложечку цієї закваски. Так? Так. Навіть дві візьмемо, бо це свіжа. То тоді так, перебиваємо. Все, готово. Так, далі. Тепер беру молоко. Воно у мене вже зварене. Є якраз. О. Наливаємо. Так. Отак. І залишаємо це? І отак залишаємо, якщо в хаті тепленько, накриваю тарілочкою. Так? В тепле місце, так? Можна класти в тепле місце, якщо його нема, то того теплого місця. Ось, я поклав звідси рушничок, аби було тепленько. Другим накриваю, обгортаю. Отак. І вона отак собі вистоюється. Такий собі гуцульський йогурт. Все, просто йогурт звичайний. Йогурт. А чим корисна гуслянка? А тут молочно-кислі бактерії, це просто дуже не треба латяги. Дуже вона корисна на травлення. Так. Ну, час скуштувати тепер. Ну, так заведено в нас, що до гуслянки обов'язково потрібно бануш, а до банушу ще додати зверху, присипають бринзу. Воно дає дуже добрий смак такий. Ароматний. А тепер гуслянка. І гуслянка. Перший раз коштую гуслянку. На здоров'я. Схоже на кефір або ж йогурт. І з банушем воно дуже компонується і дуже смачно. Свіжого молока. До речі, гуцульська бриндзя, так-так, саме бриндзя, стала першим географічним брендом, який зареєстрували в Україні, тож тепер її визнають за кордоном та захищають на законодавчому рівні. Тепер вона на рівні французького шампанського та іспанського хамона. Далі ми прямуємо до музею Осипа Домініка Гординського де Федьковича, або більше відомого як Юрія Федьковича. Його ім'я носить Чернівецький національний університет, а музей-садиба цікава як приклад, де жила гуцульська інтелектуальна еліта 19 століття. Музей розташований за адресою вулиці Юрія Федьковича, 21, що в центрі містечка. До Путили можна дістатися автобусом з Чернівців, Івано-Франківська та Вижниці. Музей відкритий для відвідувачів з 10 до 18.00, вихідні в суботу та понеділок. Вхід для дорослих складає 10 гривень, для студентів 6 гривень, а для дітей 4. Зараз ми в садибі Федьковича і про нього нам розкаже пані Мирослава. Пані Мирослава, доброго дня. Доброго дня. Ви знаходитеся на території музею садиби Юрія Федьковича, який народився 8 серпня 1834 року. Навчався в місті Чернівцях у нижній реальній школі. Пізніше Юрій Федькович пішов до війська, там він пішов австро-угорським військом до походу в Італію. Там написав свій перший вірш української мови, який називався «Нічліг». До цього часу він писав німецькою мовою. Пізніше Юрій Федькович працював у Львові у видавництві «Просвіта». Останні роки свого життя Юрій Федькович жив і працював в місті Чернівцях і був редактором газети «Буковина». Відомий був Юрій Федькович тим, що він в своїх творах, у віршах, у своїй діяльності захищав селян.
Ну і за це переслідувався Австро-Угорською імперією. Далі ми прямуємо до села Товарниця, що 5 кілометрів від траси Верховина-Чернівці та 25 кілометрів від селища Вижниця. Розташований наш нічліг посеред лісу. Поряд є річка, але під'їзд – ґрунтова дорога, що ускладнює рух. Будиночок на дереві нам обійшовся 500 гривень на двох. Кімната хостельного типу коштує 150 гривень з особи. Ми нарешті добралися до місця ночівлі. Це садиба, яка розташована 655 метрів над рівнем моря. Ходімо подивимося, які тут є умови. Доброго вечора вам. Добрий. Пустите нас заночувати? Пустимо. Це садиба сільського зеленого туризму «Бульбона», а місце якраз вам вибрали будиночок на дереві. Будьте так, сказати, це цікаво вже. Звісно. Так, ну то що, подивимося? Подивимося. Путильський район. Ми побували на перевалі Німчич, відвідали смугарські водоспади, скуштували гуцульську гослянку і заночуємо в будиночку на дереві. Але спершу хочемо нагадати, що фотографії з хештегом «Букмаршрути» мають шанс отримати від нас подарунки. Ми з Сашком оберемо найкращу фотографію в кінці програми. Продовження наших пригод дивіться в наступному епізоді. Ми максимально наблизились до нашої мрії. Ми розпочинаємо підйом на Памір. Та чи вдасться нам це? І що стане нам на заваді? Кульмінація букмаршруту вже в наступного тижня. По полонинам, по горам і по вершинам, по букам і по мудринам, по неймовірним шляхам, і тільки там співає моя душа, я би віддав за неї своє життя. Стежками воїнів, місцями сили, якими наші предки ходили.